Доброго ранку! В ефірі «Українська хвиля Колорадо». Українська хвиля Колорадо. Доброго ранку! Вас вітає «Українська хвиля Колорадо». І сьогодні в ефірі з вами буду я, Ірина Шаталова. Слухайте нас щосуботи о 10 ранку на хвилі 11.50 АМ, а також на вебсайті onda1150am.com. І одразу наш короткий анонс програми на сьогодні. Як би це не звучало дивно, але українці двічі святкують Новий рік. 1 січня за новим стилем і 14 січня за старим. 13 січня за юліанським календарем – переддень старого нового року. В українській традиції це ще й свято Маланки. Що це за свято? Та як його святкувати, розповість нам сьогодні Оксана Моцюк в рубриці «Цікаві факти життя України та українців». В рубриці «Українознавство» пані Арета Колодій розповість нам про йорданські свята, які вже будуть наступного тижня. В нашому пораднику сьогодні ми підготували для вас перелік допомог від уряду для сімей з дітьми, яку ви можете отримати в нашому штаті. В рубриці «З України з любов'ю» ми маємо нове знайомство. Український інді-рок-гурт, що був заснований Даніелою Заюшкиною. В рубриці «З України з любов'ю» ми маємо нове знайомство. Це український інді-рок-гурт «Вів'єн Морт», що був заснований Даніелою Заюшкиною. В рубриці «Смачного» – продукт, без якого українську кухню, та й взагалі українців, уявити неможливо. Певно, ви здогадалися, мова піде про сало. Ось такі теми ви зможете прослухати сьогодні в нашій програмі. А також, як завжди, буде багато музики. Якщо ви хочете брати участь в нашій програмі або замовити пісню на майбутнє, пишіть нам за адресою ukrainianradioprogram@gmail.com або телефонуйте 303-856-6348. А зараз музична перерва, після якої на вас чекає рубрика «Цікаві факти життя України та українців». І розпочне наш ранок Олег Скрипка. Пісня, яка зараз прозвучить, це пісня з міні-альбому, створеного на основі музичних творів Богдана Веселовського, композитора, який жив у Львові у 30-40-х роках минулого століття. Тоді його чарівна музика користувалася великою популярністю. Він був активним учасником джаз-капели Яблонського. Унікальні музичні матеріали потрапили до Олега Скрипки від канадської діаспори. Саме до Канади Веселовський мігрував через політичне переслідування. Тож запрошую вас всіх послухати «Карі очі». Серце у мене вразливе, часто буває в біді, тому так легко й можливо знов залюбитися мені. Скільки разів ще не знаю, прийдеться вірно любить, за кожним разом співати пісню, що в серці звенить. Як тебе не любити за ті карі очі, коли серце не хоче вже нікого більш любить, як про тебе не снити чудні місячні ночі, коли серце не хоче за її вже більш тужить. І не знайди мені ні хвилини спокою, буду поряд з тобою я і вдень, і вночі. Як тебе не любити за ті карі очі, коли серце не хоче вже без тебе в світі жити. Знайти мені ні хвилини спокою, буду поряд з тобою
я і вдень, і вночі. Як тебе не любити, золоті карі очі, коли серце не хоче вже без тебе в світі жити. Доброго ранку! Доброго ранку! В ефірі «Українська хвиля Колорадо». «Українська хвиля Колорадо». Вітаємо після перерви. Продовжую нашу програму рубрика «Цікаві факти життя України та українців» з Оксаною Моцюк. Доброго ранку! Хто з нас не любить свят, можливості повеселитися і відпочити, ще раз зустрітися з бажаною компанією і зарядитись енергією на наступні суворі будні? Та, мабуть, всі. Тому сьогодні продовжимо серію святкових програм. У зимовому циклі свят українців завжди особливе місце займали три основні – Різдво, Новий рік за старим стилем Маланки і Василя та Водохреще. Ці дати пов'язані багатим комплексом обрядовості, дуже схожим між собою. На відміну від Різдва та Хрещення, 13 і 14 січня Маланки та Василя не відігравали важливого значення в релігійному календарі. Є невеличкий міф про Маланку. У всеєдиного Лада, вірного побратима Бога Місяця, була ще донька, яку всі називали Миланкою, бо була вона така мила і чарівна. Одного разу, коли князь Місяць був на полюванні, лютий змій викрав із срібного терема Миланку і запроторив у підземне царство. Визволив її славний богатир Безпальчик Васильчик і з нею одружився. Ось чому на щедрий вечір ще святкують Василя. У жертву приносять свиню, яка вважається місячною твариною, тому за народними звичаями на Маланку готували свинячі нутрощі. По них ворожили, який буде врожай, а свинячих ніжок варили дриглю, щоб у людей не боліли ноги. Вшановували Маланку за якомога багатшими столами, бо то є продовження щедрого вечора з усіма його добрими і багатими душами предків. На Маланки щедрували і колядували. Колядники об'єднувалися в гурти або ватаги за територіальним принципом. У ватазі обов'язково були береза, найкращий виконавець, коза, парубок у вивернутому кожусі та кіт, людина, яка носила міх для подарунків. У ритуальному обході виступали також дід, баба, єврей, циган, лікар, козак, гончарі, юристи, орач, сівач, ведмідь, журавель, циганка і навіть чорт з ріжками. Все це в кожухах догори вовною. В лахмітті, підмальоване білою глиною або замащене сажею, склоча зроблені бороди, вуса, патли, одним словом, хто як зумів. Ватага рухається селом з жартами, вигуками і сміхом. Циганка пристає ворожити, циган коні міняти, ведмідь танцює, коза грає на скрипці, а журавель, найвищий парубок у селі, вибиває в бубон. Діти юрбами бігають за поробочою Маланкою, та й старі не раз вибігають на вулицю, щоб подивитись на веселу компанію. До кожної хати ватага не заходить, йде туди, де збираються дівчата. Хоч дівчата й самі з Маланкою ходять і по робочу Маланку частують вечерею, проте знаходять час поворожити. Ворожать переважно так само, як на Андрія ворожили. Бігають попід вікна слухати, питають прохожих чоловіків «Дядьку, а як вас звати?» Кидають через хату чоботи, куди впаде чобіт носком. Туди й заміж вийде. Дівчата-гуцулки зав'язують собі очі хусткою і навпомацьки лічать кілля в плоті до дев'яти. Дев'ятий перев'язують хусткою і ранком дивляться – рівний, гарний, наречений такий буде, а як кривий горбатий, то й доля крива. На Гуцульщині ще годують кота варениками, як на Андрія пса годували, щоб довідатись, котра з нас перша заміж піде. Новорічна ніч, як і Різдвяна, вважалась народі чарівною. З нею було пов'язано чимало повір'їв. Очевидно, під впливом християнства виникло уявлення про те, що в ніч з 13 на 14 січня відкривається небо, і в Бога можна попросити що завгодно. Або що вода у криницях перетворюється на вино, камінь на хліб, глина на мід. Існували й певні забобони. Так, у гуцулів у новорічну ніч не спали на печі, вважаючи, що в цю ніч на ній танцюють Василь і Маланка. Ранком на Маланки газдині старанно змащують піч глиною, аби не кляла, що не мащена.
Виразний магічний зміст носив обряд засівання, посипання, розповсюджений не лише в Україні, а й у східних слов'ян в цілому. Ще в досвіта по селу ходили посипальники, хлопчики 7-14 років. В руках вони носили торбинки або рукавиці, наповнені зерном. Заходячи до хати, посипальники здійснювали символічне посівання, говорячи при цьому «Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я». На Новий рік, щоб краще родило, як у торік, жито, пшениця, горох, сочевиця, коноплі до стелі, а льон по коліна, щоб хрещена голівка не боліла. Після закінчення всіх обрядових дій господарі пригощали посипальників, давали їм яблука, бублики, пиріжки та інші ласощі, а часто й дрібні гроші. Зерно, що хлопчики розкидали по хаті, господиня збирала і давала курам, щоб вони краще неслися. Символічний засів з побажаннями здійснюють лише житом або пшеницею. Не можна ні в якому разі засівати гречкою, рисом, пшоном та іншими крупами. А чи ви пам'ятаєте якісь традиції на Миланки ще з вашого дитинства, юності або ж з розповідей батьків? Поділіться з нами вашими спогадами. Бажаємо вам хороших вихідних. Дякуємо, Оксано, за цікаву інформацію. А наша громада буде святкувати це свято Маланки 30 січня. В програмі вечора буде вертеп, танці, щедрівки та колядки і почастунок. Тож запрошуємо всіх на святкування Старого Нового року. Більш детальнішу інформацію ви можете отримати за телефоном 720-936-0540. Свято відбудеться у Lakewood Country Club, початок о 6 вечора. А зараз час на музичну перерву, після якої на вас чекає рубрика «Українознавство». І продовжую нашу музичну хвилю «Маланка» від гурту «Гайдамаки». Thank you.
Українська хвиля Колорадо. Ukrainian Voice of the Rockies. Це Українська хвиля Колорадо. І зараз в ефірі пані Арета Колодій в рубриці «Українознавство». Доброго ранку! Вас вітає Арета Колодій, ведуча рубрики «Українознавство». Два тижні після Різдва українці святкують Бога Влення, також відомий як Йордан. Це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Бог з'явився у трьох особах – Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. За поганських часів це свято називали Водохрест. Звідки і пішло слово «водохреща»? Воно було пов'язане з культом освячення води та поклонінням богині Дані, про що свідчить його народня назва Йордан або Ярдань – осонцення води. Наші предки вірували, що в цей день іскра небесного вогню – креса, падала з кузні сварога у води землі, наділяючи їх чародійними властивостями. Із приходом християнства воно набрало нового змісту і назва стала сполученим із хрещенням Ісуса в річці Йордан. У цей день в церкві святять воду. За давньою традицією освячення води відбувалося під відкритим небом на берегах річок, озер або струмків. З льоду вирубували великий хрест і клали його поруч з ополонкою. Часом його обливали бур'яковим квасом або прикрашали барвінком і гілками сосни. В багатьох місцевостях водосвяття супроводжувалось стріляням з рушниці порожніми набоями. Люди, йдучи по свячену воду, заквітчували глечики сухим зіллям, що Бог милував їх від злої напасти. Віддавна в народі вважають освячену воду спасінням від багатьох недуг. Вдома господар кропив свяченою водою спершу все в хаті, а опісля всі господарські будинки – стайню, стодолу, комору. За батьком ішли найстарший син або донька і крейдою скрізь писали хрести – на дверях, вікнах, на плугах, косах, сівалках. Кропили також худобу, тільки не свиней і не курей. Також напередодні ми святкуємо другий святвечір – холодну кутю. Через те, що цього вечора починався сезон співання щедрівок, на Галичині голодна кутя називалася щедрим вечором. Хоча назва взагалі і не дуже підходила до цього дня, адже тривав строгий піст, а на вечерю подавали пісні страви. Подавали такі самі страви, як і на перший святвечір, або на так звану багату кутю. Рибу, вареники з бараболею і капустою, гречані млинці, борщ, ушка, кутю і узвар, компот із сухофруктів. І кутю, і узвар в Україні дуже шанували. Та їли не тільки на святвечір і щедрий вечір, але і на хрестинах і похоронах. На хрестинах узвар мав особливу назву – опеньки. У цей вечір щедрують діти і дівчата. Хлопці йдуть щедрувати тільки до тієї хати, де є доросла дівчина. Після Йордану розпочинається весільний сезон, який триває до Великого посту. Це час забав і розваг. Дякую за увагу. Дякуємо пані Ареті за цікаву інформацію. Через декілька хвилин музична перерва, після якої на вас чекає порадник з Оксаною Моцюк. А зараз запрошую всіх познайомитися з українсько-американським бандуристом Марком Фаріоном. До речі, знаю, що деяким слухачам це прізвище вже знайоме. Пан Марко є бас-солістом і навчає гри на бандурі. Серед досягнень – виступи і записи з хором українських бандуристів, запис концерту з хором у Детройт, хором «Міленіум» і хором театру опери в Мішиган. Тож послухаймо разом чудовий український романс «Взяв би я бандуру» у виконанні Марка Фаріона. Thank you.
серце, пожалі мене. Візьми ж моє серце, дай мені своє. Українська хвиля Колорадо. Ukrainian Voice of the Rockies. Вітаємо після перерви, а зараз наш порадник з Оксаною Мацюк. Ще раз доброго ранку. Наше життя може складатись по-різному. І на випадок, коли не все гладко, для сімей з різним рівнем доходу є різноманітні програми і допомоги від уряду. Так от, сьогодні ми підготували перелік допомог для сімей з дітьми. Отже, у Колорадо є наступні програми. Colorado Works and TANF – це тимчасова допомога потребуючим сім'ям з низькими доходами, котрі мають дітей. Мета – підтримка, консультації та допомога заявникам стати на ноги і бути незалежними. Щомісячно сім'я забезпечується певною сумою коштів, що вираховується згідно розмірів сім'ї та встановлених стандартів. За життя ви можете отримувати цю допомогу на час не більше 5 років. WIC – спеціальна програма додаткового харчування для жінок, немовлят і дітей. Забезпечує федеральні гранти для штатів, для додаткових продуктів, для охорони здоров'я та освіти харчування, для незаможніх вагітних, матерів, що годують грудьми, післяпологових жінок, що штучно вигодовують, а також немовлят і дітей у віці до 5 років, яким необхідні додаткові вітаміни. C-CAP – це програма, що допомагає частково чи повністю кваліфікованим сім'ям оплачувати за опіку над дітьми Child Care від народження і до 13 років, або якщо ж особливі дітки, то й до 19 років. PAT – це програма, що дослівно перекладається «батьки як вчителі». Вона допомагає організаціям та професіоналам працювати з батьками в період критично ранніх років життя їхніх діток – від зачаття і до дитсадка. HIPPI – це домашня інструкція для батьків дітей дошкільного віку. Спеціальний інструктор приходить до вашого дому, щоб підтримати вас як батьків у вашій ролі першого і найважливішого вчителя дитини. Ця програма зміцнює громади і сім'ї шляхом залучення батьків до активної підготовки своїх дітей до успіху в школі. Батьків забезпечують набором ретельно розроблених навчальних програм, книг і матеріалів, спрямованих на покращення пізнавальних навичок, ранньої грамотності, соціальних, емоційного та фізичного розвитку дитини. Healthy Steps – це програма відвідування дому згідно моделі медичних установ для маленьких дітей від народження до 3 років. Здорові кроки забезпечують підвищену всебічну турботу сім'ям шляхом сприяння тісних відносин між медичними працівниками та батьками у вирішенні фізичного, емоційного, інтелектуального та економічного зростання і розвитку дітей молодшого віку. Будь-яка сім'я має право на зарахування до програми. Food and Nutrition Programs включають в себе кілька програм, що забезпечують дітей здоровою їжею, такі як National School Lunch Program, The School Breakfast Program, The Child and Adult Care Food Program, The Summer Food Service Program, The Fresh Fruit and Vegetable Program, and The Special Milk Program. Head Start – програма виникла як частина комплексних заходів по боротьбі з бідністю в Америці. Head Start підходить до потреб дитини в цілому та її сім'ї, надаючи охорону здоров'я, освіту, соціальні послуги.
Більшість програм Head Start обслуговують дітей у віці від 3 до 5 років, але програма також підтримує ранній розвиток для дітей ясельного віку. Є центри для батьків і дітей, і програми, які допомагають дітям зробити комфортну адаптацію у початковій школі. Preschool Special Education – це спеціальна державна і федеральна програма для 3-4-річних дітей, які відчувають труднощі в навчанні та розвитку і відповідають критеріям прийнятості для державних спеціальних освітніх та супутніх послуг. Early Intervention Colorado – забезпечує підтримку і послуги для розвитку дітей з народження до 2 років, які мають особливі потреби в розвитку. Програма може допомогти поліпшити здатність дитини до навчання і до розвитку, а також надає такі послуги, як мовна терапія, фізіотерапія та інші послуги в галузі розвитку. Це добровільна програма, що не дискримінує за ознакою раси, культури, релігії, рівнем доходу або ж інвалідністю. А щоб не бути голослівними, пропонуємо вам сайт, на якому ви зможете легко ввести свою загальну інформацію без конкретних імен чи прізвищ, відповісти на кілька запитань і за мить отримати інформацію про програми від уряду, на які ви можете розраховувати. В США є дуже багато різних допомог і програм, тож наступного разу ми постараємося більш детальніше розказати про нові інші програми. Тож бажаємо вам успіхів і фінансової спроможності. Можливо, у вас є теми, які для вас цікаві. Пишіть і телефонуйте. Будемо раді допомогти. Вдалих вам вихідних! Дякуємо Оксані за дуже корисну інформацію. Хочемо нагадати, якщо ви маєте для нас цікаву інформацію, пишіть або телефонуйте 303-856-6348. А зараз час на музичну перерву, після якої на вас чекає рубрика «З України з любов'ю». Oh,
Реклама на українській хвилі Колорадо. Шановні доктора, медсестри, акушери та фельдшери, для праці в Америці відповідно освіті необхідно мати ліцензію. Корпорація Foreign Nurse допоможе стати фахівцем в цій країні. Заробіток медсестри за рік від 75 тисяч доларів. Телефонуйте 303-585-0978. Втрачаючи час, ви втрачаєте свої гроші. Українська хвиля Колорадо. Ukrainian Voice of the Rockies. Вітаємо на нашій хвилі. І час на нашу рубрику «З України з любов'ю». Сьогодні ми маємо нове знайомство з гуртом «Вів'єн Морт» та солісткою гурту Даніелою Заюшкіною, які підготували наші спеціальні кореспонденти Ірина та Дмитро Штефани. Сьогодні до нас завітала Даніела Заюшкіна, засновниця, вокалістка, автор пісень українського інді-рок-гурту «Вів'єн Морт». Давайте знайомитись, доброго ранку! Розкажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте? Працюю над собою. Як і минулим роком, як і позаминулим. Тобто я в доволі бадьорому настрої продовжую наполегливо старатися стати краще. А ще хай благословить мене Господь у наступному році не присягатися в тому, в чому я вже присягалася. Хоча в новому році робити все, що обіцяла, все робити вчасно і я стараюся не боятися і ставити собі правильні запитання, потім на них чесно відповідати. Бо на Новий рік навіть це трохи легше, тому що всі разом і всі так роблять в ці дні, виводять підсумки, радісно викреслюють зі списку завдань те, що вже вдалося зробити, пишуть новий список. І ми вже написали такий навіть для Вів'єн Морт особисто. Там стільки всього, що, чесно, не хочеться навіть сидіти і святкувати. І ми навіть на святвечір були на студії і писали гітару для нового альбому. Ну, це те, що нам хочеться робити. Інакше б ніхто не прийшов на студію в святвечір. І всі сиділи б за столом. Правда? Ну, і для мене важливо тримати цю хвилю, бо я і раціональна, і дуже легко переключаю увагу. Тому так. Чи можете ви у декількох словах охарактеризувати свою музику? Навряд чи музику варто характеризувати словами, особливо мені і свою. Коли мені чиясь подобається, я не можу зв'язати навіть двох слів, бо в мене таких і немає. Щодо своєї, то іноді я думаю, що в кінці життя зрозумію, що це і була моя душа. Це трохи сумненько, але так мені здається. Однозначно потрібно більше над нею працювати. Бо наші записи – це ще зовсім не те, що чується нам в голові. Розкажіть, будь ласка, хто і чим займається у колективі та як змінювалась ваша музика за роками? Музика стає краще. Ще не така хороша, як ми хочемо, але вже з'явилися такі записи, які ми і самі можемо слухати. Можна ж і на власні вуха почути зміни, послухавши на перший запис, наш перший запис і останній альбом або сингл. Але я вам того не раджу. І ви слухайте тільки останній, і не витрачайте свій час на наші небездоганні пошуки. Стосовно того, хто що робить. Найбільше колективом займається Гліб Протів. Він і продюсер, він і барабанщик, і він працює без вихідних, і цілими днями Вів'єн Морт. Я стараюся йому допомагати, але все ж таки своїм найвагомішим вкладом вважаю пісні. Я, до речі, стала їх дуже часто писати, майже як було, коли мені було 10 років. Бо тоді було по пісні в день, іноді і по дві. Настав якийсь і зараз такий натхненний період, і оскільки я вже перескочила з теми питання на тему свого натхнення, то вам стає легко зрозуміти, чому ми вирішили позбавити мене організаційних питань. Ну, бо там потрібен раціональний мозок, і от він є у Гліба, в організаторів туру, в менеджера, а з мене арт-частина. Як видно, я з цього приводу трохи переживаю, але так є зараз, я в цьому чесно зізнаюся.
Ще я не спала 5 ночей, я все думала про сніг, що він розтане і потече, і та вода накриє всіх, і ми потонемо у ній, і лише ти з усіх один такий залишиться живий. Я так хотіла, щоб то Наскільки, на ваш погляд, змінилась українська культура та музика останнім часом? Культура? Ну, я більш-менш можу висловитися за музичну культуру. І за останні 1.5-2 роки то ще нічого. І особисто для мене є декілька гуртів, в яких я відчуваю все, що потрібно. Душу, талант, чесність. От. Мені лише дуже хочеться, щоб і всі решта теж припинили от щось повторювати і от ходити вже по протореній стежечці і лінуватися в собі, відкопувати щось оригінальне, своє і самобутнє, тому що воно там є. От я не думала, що колись таке скажу, бо я взагалі зациклена дуже на собі і завжди для мене було головним, щоб не збрехала я. От, а тепер я стала помічати, ну, це якась масова трагедія для нас, що от ми копіюємо. Ну, так. Але, знаєте, відчуваю щось схоже на радість. Дійсно, якщо от придивитися, то в нас багато різних між собою артистів. І всілякі шоу-програми, і люди нереально працьовиті. І щось постійно відбувається, і про це стали писати журналісти. І от, ну, те, чим я дійсно пишаюся, так це організаторами наших найбільших фестивалей. Бо їм дуже складно.
А вони виробляють такі піруети, і вони привозять всіх нас. Приймають стільки гостей, при цьому їм вдається не збанкрутіти. І на ці фестивалі люди їдуть за кордону. От. І уявіть, що от ви зараз, наприклад, забронювали квиток і їдете в іншу країну, от, в Україну, на музичний фестиваль. Очевидно, що там буде щось дійсно достойне. Що надихає саме вас? Мене надихає краса. Але складно буде пояснити, де я її бачу. Ну, майже будь-де. Життя – це краса, смерть – це теж краса. І було б кому дивитися. І складніше питання – це питання, чи існує той, хто дивиться. Ну, то вже дуже далеко. Мене надихає краса. Як ви можете охарактеризувати людину, в плеєрі якої грає Вів'єн Морт? Я про це не думала. От, я вдячна кожному, хто взяв Вів'єн Морт у свій плеєр. Люди, дійсно, вдячна, але я ще до цього не призвичаїлася, і це дуже індивідуально. Це кожна окрема людина, кожен окремий плеєр. Я не можу просто вам когось описати і скласти портрет. Ваші побажання для української спільноти у Колорадо? Ну, от дуже легко побажати, слухайся свого серця. І просто деякі слова стільки разів повторювалися, що вони ніби як стерлися об наші зуби. Да? І, наприклад, щастя, здоров'я, і все таке, воно вже не досягає цілі своєї. Але ж це насправді так радісно, коли ти почув себе і запитав, чого ти хочеш, і відповів. Ну, важко постійно спостерігати за собою і не вплітатися от в буденність. Це таке падіння в сон. Ніби ти зранку прокинувся і встав, і пішов, але нема 100% впевненості, що ти прокинувся. Можливо, це ти прокинувся в наступний сон. Тож будіть себе всіма способами, щоб була жива ваша душа, і щоб всі ми були живі і такими себе відчували. Ви дуже далеко, Колорадо, але я можу обійняти вас. Вітаю вас з Різдвом, Новим роком і з кожним днем, який ви проживаєте. Самі для себе і для своїх близьких. Обіймаю і цілую, ваша Дана Вів'єн Морт. Вас вітає Українська хвиля Колорадо. Українська хвиля Колорадо. Доброго ранку. Дякуємо, що ви з нами. Вітаємо після перерви. І продовжую нашу програму рубрика «Смачного» з Максимом Волонцем. Доброго здоров'я! Продовжуючи цикл передач, присвячених продуктам, які є невід'ємною частиною української кухні, ми розглянемо сало, яке є візитівкою українського столу. Свиняче сало відомо ще за 6 століть до нашої ери, але особливу цінність воно набуло під час татарського ярма, коли у селян забирали всі продукти, крім сала, і взагалі свинини. У зв'язку з тим, що татари – мусульмани, і вони не їли свинину, відповідно і сало. Тому для українців сало є не просто продукт харчування. Це своєрідна реліквія та невід'ємна складова української культури. Сало навіть вплинуло на хід історії при виборі релігії в давній Русі. Одним з аргументів на користь християнства було те, що мусульманам передписується «свинини не ясти, свина не пити». Князеві Володимиру це йому було нелюбо. Після тривалого вивчення дії свинячого сала на організм людини, вчені прийшли висновку, що сало не тільки поживний і легкозасвоюваний продукт, воно може лікувати людину і продовжувати життя. Сало дуже корисне для підтримки здоров'я. Наслідок того, що воно містить ненасичену жирну та арахідовану кислоту, яка життєво необхідна для роботи і функціонування головного мозку, наднирників та печінки. Крім арахідованої кислоти, в салі містяться і інші жирні кислоти. Свиняче сало мало чим відрізняється від рослинного масла за наявності вищезазначених жирних кислот. Крім того, в салі містяться каротин, вітамін Е, Д, А. Тому можна вважати, що біологічна активність сала вища в 5 разів, ніж натурального вершкового масла.
Тому сало краще підіймає життєвий тонус організму і підтримує імунну систему. Всі корисні властивості сала зберігаються тільки у свіжому вигляді, але не в переробленому. І тому смажене сало втрачає свої корисні властивості. Воно набуває токсини і канцерогени. А ось злегка підігріте сало, навпаки, засвоюється набагато краще холодного або занадто гарячого, але тільки не смаженого. А ще сало вміє запобігати зайвому сп'янінню. Особливо, якщо у вас передбачається гулянка з великою дозою спиртного, з'їжте шматочок сала до і будете певні, що не наберетеся на вечірці, як та сама свиня. Тільки ж не думайте, що трощити сало треба кілограмами. Пам'ятайте, що занадто, то нездорово. Про сало складено безліч пісень, приказок, анекдотів. Якби мені паном бути, то я б сало із салом їв. Живу добре, сало їм, на салі сплю, салом укриваюсь. Коли б сало крила мало, під небесами літало. Кому що, а циган сало. Ні сіло не впало, дай бабо сало. Свинина, сало були і є чудовим харчовим запасом, готовизною, котрі довго зберігаються у сиросолоному вигляді, але бажано в прохолодному місці. В давнину, коли із спецій була відома лише сіль, сало просто ретельно солили і зберігали в глиняному горщику, загорнутим у ляднину. Тепер у селах сало засолюють і маринують додаванням чорного, духмяного, червоного перцю та з лавровим листком. А копчене сало або підчеревина – то є взагалі справжній делікатес. Хочу поділитися одним з найулюбленіших в Україні рецептів приготування сала. У такий самий спосіб готувала сало моя прабабуся, яка жила на Черкащині. Взяти 1 кілограм свіжого сала, закип'ятити 1,5 літра води з одною склянкою солі, покласти туди 3 горошки духмяного перцю та 3 лаврових листочка, сало і варити 20 хвилин. Виняти з розсолу сальце, охолодити його і натерти сумішшю чеснику і чорного перцю. 1 головка тавченого чеснику і 1 столову ложку чорного меленого перцю. Хто любить гостре, додайте 1 чайну ложку червоного пекучого перцю. Натерте спеціями сало, замотати харчовою плівкою і покласти у морозильну камеру на 12 годин. Сало виходить дуже ніжне і смачне, та не у роті. Зберігати в загальному відділенні холодильнику. Смачного та слава Україні! Дякуємо, Максиме, за смачні поради. За хвилину музична перерва і пропоную вам послухати гурт «Скрябін». Зима вже замучила, всі за літом скучили, а ми на Буковелі на підйомнику живем. Зима вже замучила, всі шапки нахлопучили, а ми на Буковелі вино гаряче п'єм. Сніг за шиворот, в Карпати ми летим, на літній резині і майже без бензини. І весело, бо я тут не один, на лижі їде ціла Україна. Зима вже замучила, всі за літом скучили, а ми на Буковелі на підйомнику живем. Зима вже замучила, всі шапки нахлопучили, а ми на Буковелі вино гаряче п'єм. Дара, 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 дара. Нема грошей, але є оптимізм. Для нас морози, як дешева проза. Зимою не страшний алкоголізм. Та й ми інакше просто вже не можем. Зима вже замучила, за літом скучили, а ми на Буковелі на підйомнику живем. Зима вже замучила, всі шапки нахлопучили, а ми на Буковелі вино гаряче п'єм. Тара-дара-дара-дара, тара-дара-дара, тара-дара-дара, тара-дара-дара-дара. За нами у колибу завертає, і поки вистачає нас кіпас, то значить ще біди в житті немає. Зима вже замучила, всі за літом скучили, а ми на Буковелі на підйомнику живе.
море. Зима вже замочила, всі шапки нахлобучили, а ми на Буковелі вино гаряче п'є. Та-ра-та-ра-та-ра-та-ра. Всі за літом скучили, а ми на Буковелі на підйомнику живе. Зима вже замочила, голова заглючила, а ми на Буковелі вино гаряче п'єм. Та-ра-та-ра-та-ра-та-ра. Доброго ранку! Доброго ранку! В ефірі «Українська хвиля Колорадо». «Українська хвиля Колорадо». Ось і підійшла до кінця наша програма. Дякуємо нашим слухачам, що були з нами сьогодні. Запрошуємо всіх бажаючих брати участь в нашій програмі. Пропонуйте теми, ставте питання. Будемо вдячні вам за зворотній зв'язок. Якщо ви хочете виправити себе в якості ведучого і вести авторську рубрику – надати рекламу, звертайтесь до нас, ми будемо раді співпрацювати з вами. Пишіть нам за адресою ukrainianradioprogram@gmail.com або телефонуйте 303-856-6348 720-936-0540. Слухайте нас на хвилі 11.50 АМ, а також в мережі інтернет ukrainiansofcolorado.com. Також ви можете завантажити YouTube та SoundCloud на свій телефон або інший прилад, і наші програми будуть оновлюватися автоматично. Це була щотижнева радіопрограма «Українська хвиля Колорадо». Зустрінемося наступної суботи о 10 ранку. Пропоную вам послухати Мілу Нічич з попурі українських пісень і трошки потанцювати. Всього найкращого! Бажаємо вам гарних вихідних! Я тут
Українська хвиля Колорадо. Ukrainian Voice of the Rockies.